партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Привіт! В ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні її ведучий я, Максим Мокомела. Марк Твен казав, люди інколи думають про такі речі, які взимку робити за холодно, а влітку за жарко. У нас же на календарі весна. І чи вона сприятиме температурно вашим планам на 29 березня, дізнайтеся із нашого прогнозу. По області. Вночі без істотних опадів. Вдень невеликий мокрий сніг з дощем. Слабкий туман, ожеледь. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Вранці та вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-7 градусів морозу. Вдень від 2 морозу до 3 тепла. По місту. Хмарна погода з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вдень невеликий мокрий сніг з дощем. Слабкий туман, ожеледь. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Вранці та вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів морозу, вдень від 1 морозу до 1 тепла. Хочу передати привіт всім своїм колегам, друзям, близьким, рідним, знайомим. Побажати всього найкращого. Головне, пам'ятайте, погода далеко не головне у нашому житті. Гарного вам настрою, любові та втіхи. Побачимось на ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.